Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку Українські землі на Дніпрянщини на початку ХХ століття. Працюємо за наступним планом: територія і населення, національний склад українських земель та соціальна структура. Якщо ми подивимося на карту, а перед вами обов'язково повинні лежати Атласи України. Ми скажемо що існувала Лівобережна Україна. Правобережна Україна і Південь. Якщо говорити про розселення українців у Російській імперії, то Правобережна Україна називалася Південно-Західний край. Тут проживало майже 7 мільйонів українців. Лівобережна Україна називалася Малоросія та Слобожанщина. Слобожанщина це Харківщина, де проживали майже 6 мільйонів мільйонів осіб. Південній або степовій Україні, яка називалася Новоросія, проживало українців майже 4 мільйони. Взагалі треба зазначити, що якщо в Російській імперії проживало більше 125 мільйонів людей, то з них малоросійською, тобто українською мовою говорили більше 22 мільйонів яким же був політико-адміністративний поділ українських земель в Російській імперії? Правобережна Україна включала в себе три губернії: Київська, Волинська і Подільська. Лівобережна Україна включала етнічні українські землі Чернігівську, Полтавську, Харківська губернія це Слобожанщина, і Південь України Катеринославська, Херсонська і Таврійські губернії. За характером управління, Російська імперія мала дуже жорстку структуру, централізовану структуру, центр якої знаходився у Санкт Петербурзі. Мета централізації жорсткий контроль за окремими територіями імперії та встановлення тісних зв'язків між цими територіями. Населення на території України носило малополіетнічний характер, тобто багатонаціональний. Українці складали 69%, росіяни 12%, поляки 6% євреї – 8%, решта 5% складали національні меншини. Співвідношення українців та інших національностей в окремих регіонах постійно змінювалося. Якщо говорити про зміни складу населення в окремих регіонах, то вони, перш за все, залежали від переселенських рухів, тобто внутрішньої міграції. В дев'яти українських губерніях селянам належало від 28 до 60% орної землі. Це означало, що селяни потрапляли в період аграрного Перенеселення, малоземелля і дуже багато з них мандрували в пошуках нових земель. Це місця переселенського руху Поволжя, Північний Кавказ, Сибір та Далекий Схід. Урбанізація теж внесла свою частку у переселенські рухи. Значну частину населення міст складали росіяни, поляки, євреї. За соціальною структурою ми можемо поділити на такі групи. На дворяни, які займали привілейоване становище більше 1%, міщани, копці, підприємці та інтелігенція це був середній прошарок більше 12%, і селяни складали більше 83%. Така система, така соціальна структура була особливістю Російської імперії, а саме самодержавної монархії. Разом з тим, в цей же період відбувається формування робітників та буржуазії. Якщо підвести підсумки нашому уроку, то ми можемо зазначити, що на початку ХХ століття українці не мали своєї державності. Понад 80% українських етнічних земель входили до складу Російської імперії. В основних регіонах проживання. Українці були економічно і культурно відсталими. У цілому українські землі розглядалися Російською імперією як аграрно-сировинний придаток. Дякую за увагу. До нових зустрічей!